Развернуть не можем, мы ж побачили такого. Да, там ниже садимся, Кость. Дуже дякую. Відпускаєте? Такого. А? Такого. Да. Где-то я жену потерял. Да-да. Вот так теряем мы жен. Франческа, я рад. Вы уверены в победе? Я уверен в победе. Все равно победит украинский народ. Он выбирает победителя. На кого поставит украинский народ, тот и будет президентом, тот достоин. 100%? 100%. Стойте. Потерял жену. Video full, please. Брешно, не? Дуже вчені, дуже спокійні, дуже в своїй країні. Тому починається нове життя. Нормальне життя. Життя без корупції, без корупції, без хабарів, без взяток, без всього. Життя в новій країні, країні. Ми думаємо, що все буде нормально, ми всі переможемо. Ну вирішують це українці. Що ви вийшли? З ким ви вийдете? Як ви думаєте? Може і сам? Не знаю, ну хай українці вирішують. Ви збираєтеся сотрудничати з Саакашвілі? Розумієте, ви з ним близькі родичі. Пан Саакашвілі захищає демократію у Європі. Він дуже круто поборовся і поборов корупцію в Грузії. Я думаю, що вся Грузія йому вдячна. І це дуже гарний приклад з приводу боротьби з корупцією. Дійсно, власне, приклад, я би хотів до цього приводу з ним. Фух, полігує.